Єдина гаряча телефонна лінія для тих, хто має симптоми COVID-19, безкоштовні тести та безкоштовні ліки для тих, хто лікується не тільки у стаціонарах, а й вдома. А ще безкоштовна діагностика, розгортання мереж лабораторій, які зможуть проводити до 100 тисяч ПЛР-тестів на добу та створення вітчизняних потужностей для їх виготовлення. Верховна Рада підтримала створення Національного штабу протидії біологічним загрозам, тобто штабу протидії коронавірусу, що містить документ, на що і коли зможемо розраховувати, коли і який бюджет країна отримає на наступний 21 рік. Чого чекати після виборів 25 жовтня? Чи зростатиме долар? Що буде з тарифами і новими районами? Про це не тільки поговоримо прямо зараз з народним депутатом України Юлією Тимошенко. Міцного вам здоров'я, Юлія Володимирівна. Тепер це говорять замість привіт. Міцного здоров'я всім і моїм землякам. Всім міцного здоров'я. Я дуже рада бути сьогодні з вами. Юлія Володимирівна, як ви зараз почуваєтеся? Тому що рівно 2 місяці тому ми почули звістку від вашої речниці про те, що ви були у тяжкому стані через COVID-19. Ви 3,5 тижні вже, як вийшли з лікарняного, чимало чули від вас особисто, що це дуже тяжка хвороба. Це лотерея. Ніхто не знає, яку лотерею можна витягнути в ковіді. Можна витягнути тяжку хворобу, так як у мене це було, можна легку, але легковажити з цим не можна. Я теж думала, що це трохи політики в ковіді, трохи грипу. Ні, це насправді важке захворювання з дуже-дуже важкими наслідками. Я хочу всіх зараз попросити, будьте дуже обережні, бережіть своїх діток, батьків, членів своїх родин, себе бережіть. Тому що це хвороба, яка не прогнозована. І саме тому, що я знаю, що це за хвороба, і саме тому, що я знаю, що коли люди відчувають симптоми, а особливо коли тяжке розгортання, людям страшно. Мені було страшно. І людям страшно, але вони не знають, куди звернутися, куди бігти, де шукати цю допомогу, що робити. Оце є проблема. Юлія Володимирівна, ви від самого початку пандемії наполягали постійно на тому, що був чіткий алгоритм дій по боротьбі з коронавірусом. Напередодні Верховна Рада нарешті ухвалила постанову за вашого авторства 4228, якщо я не помиляюся, яку підтримали всі фракції. Це постанова про заходи протидії поширенню коронавірусної хвороби COVID-19, яка передбачає якраз створення Національного штабу протидії біологічним загрозам. Коли починає діяти цей штаб, хто в ньому, які його функції, інформація з перших уст? Дякую. Ну, по-перше, ви праві. Коли починалася епідемія ковіду, я хотіла передати свій досвід як прем'єр-міністра, який працював під час епідемії, ви пам'ятаєте, тоді свиного грипу, називався він H1N1, і він також був дуже важкий. І я давала всі поради, що робити, як робити. На жаль, не дослухалися. І зараз от ми виділили 8 місяців назад ці гроші на ковід, 66 мільярдів. І через 8 місяців, коли реально розгорнулася велика епідемія в Україні, ми, на жаль, побачили, що не готова країна, нічого немає для того, щоб людина була захищена. І тоді я зібрала тих фахівців, які зі мною працювали тоді в уряді, коли я була прем'єр-міністром, і ми підготували дуже системну постанову, де по пунктам, по літерам розписано, що сьогодні треба робити президенту, прем'єру, міністру охорони здоров'я, міністру фінансів, всім. І ця постанова, знаєте, це як підручник, що робити. «Бери і роби» називається. І мені вдалося об'єднати навколо цього всі фракції парламенту, профільний комітет. Я дуже дякую голові Верховної Ради, його заступникам, які мене підтримали. І вчора ми в режимі ад-хок, що таке ад-хок? Це коли порушуються регламенти, все, і негайно прийняли цю постанову 308 голосів. Весь парламент проголосував, всі депутати, які були в цьому залі. Тому що всі розуміють, що от ми з вами сидимо зараз кожні 10 хвилин. В країні помирає людина від ковіду. От 10 хвилин пройшло, людини немає. 10 хвилин пройшло, людини немає. Ви розумієте, яка колосальна сьогодні ця проблема? І в цій постанові є дуже велика кількість таких правильних речей, на які є гроші, і які можна зробити протягом тижня. Давайте пройдемося якраз по ключових моментах, так. Тому що вони вкрай сьогодні важливі, так, для кожного жителя, не тільки нашої області, а й країни. Отже, введення в дію єдиної багатоканальної гарячої телефонної лінії.
Коли вона буде введена, хто може телефонувати, який алгоритм дій після прийняття дзвінка? Це найголовніше. Коли людина відчула симптоми, вона сьогодні дзвонить швидку допомогу, їй говорять: до побачення, ви ще не помираєте, вам не треба швидкої. Коли дзвонить до лікаря, лікар може не відповідати, завантажені лікарі, може сам бути хворий, і людина в розпачі, куди бігти. Вона через все місто їде кудись до лікарні, заражає по ходу всіх, потім до лабораторії. І знаєте, виходить так, що у нас всі хворі люди на вулиці. Вони всі десь шукають собі допомоги. І тому гаряча лінія, пам'ятаєте, як колись у нас було 03, і люди знали, куди дзвонити. От я хочу, і зараз ми це в постанові прийняли, що була одна телефонна лінія по всій країні з одним номером. Коли людина відчуває симптоми, будь-яка людина відчула симптоми, депутат чи працівник будь-якого підприємства, зразу дзвонить на цю гарячу лінію. І на цій гарячій лінії не посилають людину, як завжди, а реально це як виклик на дом. Якщо людина в важкому стані, то машини екстреної медичної допомоги. Ми їх колись називали швидка допомога. Або якщо людина не в важкому стані, то приїжджає мобільна бригада, яка має одну людину, яка може забрати тест. І от тепер приїжджають. Саме головне, що людині не треба нікуди їхати здавати тест. Зразу здається тест прямо вдома. Якщо людину треба везти в лікарню, швидка забирає. Якщо людина лікується амбулаторно, то ця мобільна група говорить, ви можете лікуватись амбулаторно, залишає повністю протокол лікування, як потрібно, і залишає безкоштовні ліки. І людина може сама лікуватися по тому алгоритму, який прописаний. От для чого мобільна група. Далі наступний етап – це лабораторії. Ви сказали, до 100 тисяч тестів на добу. Якщо ми не будемо цього робити, це означає, що люди по 10 днів будуть чекати теста, поки він зробиться. І тому лабораторії ми передбачили інвентаризувати всі лабораторії країни, відомчі, приватні, державні, всі, де б вони не були, в університетах, які стоять, та в академіях, всі лабораторії проінвентаризували. Держава лабораторіям оплачує всю потужність тестів, яку можливо. І потім мобільні бригади, які забирають тести і швидкі допомоги, вони безкоштовно для людини тест роблять. Цією постановою передбачено, протягом 48 годин мусить бути зроблений тест. І ми розписали, як організувати всю цю машину, як це все закрутити. Наступний дуже важливий пункт цієї постанови – це безкоштовні ліки. Як в стаціонарі 100%, так і 100% при амбулаторному лікуванні. Сьогодні на 30% забезпечені в лікарнях люди, які хворіють на коронавірус, на 30% ліками і трошечки забезпечені аналізами. Амбулаторні нічим не забезпечені хворі. Аналізи, всі дослідження, КТ, діагностика крові і для амбулаторних, і для стаціонарних безкоштовно. Це дуже важливе положення цієї постанови 4228. І тепер ми переходимо до того, що у нас швидкі допомоги нічим не забезпечені. Ви розумієте це? Тобто вони сьогодні скалістці працюють. От щось принесли, привезли, вони не забезпечені ні дизельним пальним, нічим. І так само і лікарні. Кисня немає в багатьох лікарнях. Нічого не обладнано. Тобто зараз от така трагічна ситуація просто. Це по всій країні. А я приїхала більшу частину областей вже і заїжджала в лікарні майже в кожній області. Так от, забезпечення на 2-3 місяці вперед всім необхідним. І це теж важлива історія. Переглянути переліки ліків, якими лікують. Переглянути повністю всю діагностику, які аналізи робити. Все в постанові розписано. І тепер до лікарів перейдемо. Це теж важлива історія. Лікарі. По всій країні звільняється маса лікарів. Наприклад, ми перевірили цю цифру в Київській області. Тільки в Київській області від 7 до 10 тисяч лікарів звільнилися. Вони втомлені, вони абсолютно недофінансовані. І не захищені? Не захищені. Я маю на увазі страхування. Їм рахують, скільки хвилин біля ліжка ковідного хворого провів лікар чи медична сестричка, і платять за 15 хвилин, за 30 хвилин. Це по всій країні такі. Тому ми тут в постанові передбачили – перше, це 300% надбавки не за час, проведений біля хворого, а на місячний оклад. Доплата 300% не тільки тим лікарям, медичним сестричкам, які безпосередньо лікують ковідних хворих, а ті лікарі, які так чи інакше доторкаються і
спілкуються. От, наприклад, привезли з інфарктом людину, а вона ще хвора на ковід, а це кардіолог, йому доплата. Далі, немедичні працівники. Да? Немедичні працівники – це швидка допомога. Лікар, фельдшер отримують доплату, а водій не отримує, а водій теж в цьому. Лікарні. Наприклад, велика лікарня, і там тільки маленьке відділення інфекційне, але вся лікарня задіяна в лікуванні. Всі лікарні, яка має інфекційне відділення, треба доплачувати 300%. Те, що вони зараз не доплачують цього, ми втрачаємо лікарів, медичний персонал. І коли сьогодні говорять, що треба розгортати додаткові ліжка, які ж ліжка без персоналу медичного, без лікарів, без всіх медиків, без кисню? І тому це велика проблема. Зараз лікарям треба заплатити, медичним працівникам заплатити. І плюс цією постановою передбачається, якщо медик захворів, або не медична професія людини, яка працює або в швидкій, або в лікарні, захворіла, 15 прожиткових мінімумів страховка. І це не треба страхуватися, це виплата з ковідного фонду. Захворіла людина, 15 прожиткових мінімумів треба заплатити медику. Це дуже важливо. І останнє, що я хочу сказати, щоб довго не затримуватись. Я по основним прийшла. Там постанова, яка всього торкається. Як забезпечити, що зробити, що відкрити, як інвентаризацію провести. Там, по суті, підручник, як діяти владі в цю тяжку годину. І що я хотіла на що звернути увагу? Я протестувала, що може наша наука сьогодні робити мікробіологічно. Що можуть робити наші мікробіологи, генетики? Ми можемо за декілька місяців, два максимум, зробити власні тести, які набагато кращої якості, ніж те, що сьогодні привозять з інших країн, і які повністю закриють потребу України. І ми можемо проєктувати і виробляти вакцину у себе. І тому в цій постанові написано обов'язково почати розробку і фінансування наших тестів і нашої вакцини. І якщо ви пам'ятаєте, попередній президент ліквідував санітарно-епідеміологічну державну службу. І вони навіть закрили в медичних вузах таку професію, як епідеміолог. От в цій постанові предписано все це поновити, тому що всі країни світу це мають, тільки ми не маємо державної санітарно-епідеміологічної служби. От ця вся комплексна постанова вчора прийнята всім парламентом. І тепер я повертаюся в Київ, і ми з понеділка, після виборів, починаємо контролювати втілення цього в життя. Я їм спокою не дам, поки вони не втілять кожен пункт життя і не створять для людей нормальні умови. Юлія Володимирівна, і це, напевне, ключове, тому що ми розуміємо, що законопроект парламент ухвалив через 8 місяців наполегливого такого просування оцієї інструкції, покрокової інструкції дій. Тепер контроль, тому що ми розуміємо, контроль. Те, що написано на папері, не завжди виконується. Дуже віримо, контроль. Що це буде виконуватися. І ще дуже важливий, напевне, момент. Я так розумію, що ця постанова також передбачає перегляд ковідного фонду. Хочу запитати у вас, що сьогодні ми в першу чергу маємо купувати? Для медичних закладів у боротьбі з COVID-19, чи є це де купити? Тому що ми всі чудово розуміємо, що сьогодні не встигають виробники за попитом. Угу. Дивіться, перше, в ковідному фонді було 66 мільярдів гривень. Я, як двічі прем'єр-міністр, говорю вам, що те, що ми зараз перерахували в цій постанові, це можна не просто зробити, а грошей виділили вдвічі більше, якщо їх заощаджувати, ніж от все меню, яке я щойно назвала. Да? З цих ковідних фондів, ви знаєте, забрали 35 мільярдів, зараз закапують в дороги. Я пропоную поновити цей ковідний фонд і реально повернути ту суму, яка потрібна, тому що це тільки початок, те, що ми з ковідом бачимо. І тому треба діяти. Тепер що робити перше? Перше треба робити те, на що взагалі не треба ніяких зусиль. Треба негайно оплатити медикам 300% оклада і немедичним професіям, які працюють в швидкій або в лікарні. І крім того, вся лікарня, яка має інфекційне відділення, мусить бути проплачена. Всі під ризиком. І зразу прийняти постанову уряду, щоб 15-кратний прожитковий мінімум виділявся хворим медикам. Це можна зробити. От я говорю вам, скільки б у мене часу на це пішло. Три дні. Це реально. Створити національний штаб
очолити національний штаб мусить тільки президент. Є у нас одна людина, яка має всі повноваження, яка може управляти всіми гілками влади і координувати все це. От цей штаб, який мусить працювати, ну мінімум 18 годин на добу, мусить бути очолений президентом. Він може зібрати місцеве самоврядування, уряд, парламент, причому всіх, владу, опозицію. Ризик колосальний. Треба зібрати силові структури. Все це може, науку, що саме головне, може зробити президент. І створити президенту штаб потрібно 24 години, щоб чітко визначити структуру, запросити людей, розбити все це по напрямкам і запустити всю цю державну машину працювати. Те, що стосується оплати медикаментів, аналізів, все це 3-4 тижні роботи. Зняти всі тендери на всі ліки, які потрібні для ковіда, і закуповувати день в день. Це можливо зробити невідкладно. Аналізи, тести і ліки – це просто виділення грошей. Більше нічого не потрібно. І це і інвентаризація лабораторії, на це може піти 3 дні. Тому я хочу все це запустити. Я буду просто сидіти біля уряду і буду просто кожен день розповідати, що треба робити. Знаєте, от зараз я бачу вибори, да? Всі один одного критикують. Повірте, мені є за що їх всіх покритикувати. Але я бачу, що ця критика ні до чого не призводить. Поряд з ними треба сідати і працювати. І тому ми прийняли рішення зробити цю постанову. І тому я вважаю, що взагалі ця постанова мусить бути виконана негайно. Ви запитали про ШВЛи, так? І ШВЛи, і лабораторії, адже вже чули не раз, що є лабораторії, які здатні, можна їх придбати, вони не так дорого вартують, які за 2 години, і результат готовий. Ми розуміємо, які черги маємо на сьогодні. Дивіться, поки що замовити будь-яке обладнання – це час. Це час. І треба замовляти. Але зараз просто треба весь лабораторний фонд країни задіяти. От чому я це сказала? Є, наприклад, лабораторія, яку ми будували в 2009 році, дуже велика, прекрасна лабораторія. Зараз прийняли рішення її розмонтовувати і відправляти в експедицію Вернадського в Антарктиду. Я хочу запитати, ну є у когось хоч трошечки розуміння, що ми робимо? Тому не критикувати зараз потрібно. Зараз за них, в тому числі, треба щось робити. Тому що вони не здатні це зараз витягнути, навіть якщо вони захочуть. І тому зараз життя людей важливіше за все. От ми сьогодні, от ми постійно плаваємо, то на 12-му місці в світі по смертності, то на 9-му місці по смертності. Ви розумієте, що таке серед всіх країн світу бути на 9-му місці по смертності? Це від ковіду я маю на увазі. Це говорить про те, що система не працює. І знаєте, от я вчора слухала, виступав президент в парламенті? Так. Вчора. От я послухала вчора виступ президента. Ну от президент знає, всі ж люди слухають президента. І він говорить, у нас з ковідом все прекрасно. У нас лікування по ковіду все, тести безкоштовні, все безкоштовно. І ми краще в світі, так як от ми лікуємо. Ну всі ж люди знають, що це не так. Ну не можна так говорити президенту. Потім він говорить, от у нас уже пенсії, ми всім доплатили, там доплатили пенсії, там. А люди сьогодні прожити на цю пенсію не можуть. І ніяких оцих гігантських доплат, про які він говорить, їх же в реальному житті немає. Він говорить, 300% медикам доплатили. Ну це ж не держава, по-перше, доплатила, а місцеве самоврядування з останніх вже копійочків це збирає і платить. Але платить похвилинно, а не до окладу. Значить, президента від інформації по суті, відділили. Він просто живе в якомусь своєму світі. От я хочу все це спробувати виправити. Да, ми опозиція. Да, ми не маємо важелі впливу. Но я, наприклад, не можу вже дивитися на все це і бездіяти. Я сказала собі все, критика – стоп. Починаємо, от рукава закатали, і починаємо реально вкалувати. Да, вони щось не чують, да, вони десь опираються, але вони вже відчули, і 308 людей в парламенті вчора проголосували цю постанову, тому що вони відчувають, що ситуація патова, що треба негайно діяти. Скажіть, будь ласка, у Польщі вже фіксують 10 тисяч нових випадків щодня. Що буде, коли в Україні кількість інфікованих зросте до 10 тисяч? Чи впорається наша медична система? Зараз маємо, якщо не помиляюсь, 36 тисяч ліжок. Скільки потрібно мати реально? Дивіться, в чому проблема?
10 тисяч, ну, вважайте, вони у нас вже є. Тому що ми сильно недообслідуємо людей. Ми діагностику не робимо. Для людей тести недоступні. Доступні тести до частини людей. А далі всі, не знають, чим хворіють, не знають навіть, від чого вмирають. І навіть розтин, ви знаєте, не всі роблять, особливо в селах і так далі. Тобто я думаю, що ми вже за 10, ну, реально перешагнули і далеко. А те, що сьогодні є, от і є та картина, яку ми зараз бачимо. Безкоштовні тести від 4 до 10 днів. І от ми в Одесі були, нам кажуть, людина померла, через 5 днів тільки її тест прийшов. Розумієте? Ви знаєте, що сьогодні лікарні, подивіться, по 2, по 3, по 4 години швидкі стоять, не можуть хворого пристроїти. А коли ви зайдете в глибинку трошки, не, ну, скажімо, в обласні центри, то там люди на колінах стоять перед лікарнею, самі доползають туди і не можуть їх взяти, тому що нема куди вже класти. На 150% переповнені лікарні. Ви розумієте, що те, що сказав Степанов, що треба лікарям буде обирати, кого лікувати, а кого не лікувати в залежності від віку, це садизм, це геноцид по відношенню до того, що ми могли за 8 місяців зробити. Ви розумієте, я на власні очі бачила, як людей з лікарень відправляють, а вони не дихають, у них 80% сатурації всього. Ви розумієте, яка це страшна історія? І тому ми включилися, і ми говоримо, от як зараз заповнити ці ліжка? Ви знаєте, що у нас тільки за попереднього президента було 375 лікарень закрито. Їх треба негайно розпламбувати. Тому що там все є, і підвод кислорода, і реанімаційні відділення, просто воно занедбане. Так от оці гроші ковіда, що би я робила? В перший день, коли ці 66 мільярдів з'явилися, я би всі закриті інфекційні лікарні повністю розпламбувала, всі районні лікарні розпламбувала би, негайно би наповнила це мінімальною технікою, і у нас би була з вами величезна кількість ліжок, і хай би вони були в запасі. Тому що те, що я зараз бачу, це трагедія великого масштабу. Великого. Прекрасна лікарня у Львові. От я тільки з Львова повернулася позавчора. Прекрасна лікарня. Називається вона обласна легенева лікарня. 50 людей кожен день вони відправляють, не можуть взяти туди людей. От що у нас сьогодні є. І тому я не жартую. І це не нагнітання ситуації. У нас сьогодні значно, де-факто, більше 10 тисяч вже. І ми вже бачимо, що це таке. Люди не можуть за ліки заплатити. Ви знаєте, коли президент приїхав, по-моєму, в Чернігівську область, чи в Чернівці, я вже не пам'ятаю, я не скажу, коли жінка підійшла до нього і показує, каже, 30 тисяч гривень. Чоловіка вже немає, але, каже, 30 тисяч гривень витратила на лікування, і я його не врятувала. Ну, хто мені це компенсує? Вона каже, я продала все, що в мене було. Так не можна до людей ставитися, розумієте? І тому я хочу трошки їх приземлити, і хочу їх повернути до людей, і трохи примусити працювати. Скажіть, будь ласка, ви не виключаєте жорсткий локдаун? Який він може бути і коли? Тому що чуємо, по різних країнах вже поступово знову повертаються до жорсткого локдауну. В тій ж Ірландії сьогодні почула, що там кав'ярні, фітнес-центри закривають, але школи і дитячі садочки працюють. От дивіться, у нас зараз, якщо ми введемо локдаун, якщо ми ведемо жорсткий карантин, який всі дома і крапка, все закрита і крапка, у нас з вами вийде така історія, що здорові люди будуть сидіти вдома, а якщо залишиться все, як є от цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, то всі хворі будуть на вулиці. Тому що вони будуть їхати до лікарів, в лікарні, до сімейних, сидіти в черзі по 2-3 години, заражати всіх. Так кому потрібен такий карантин? Я можу вам сказати, як треба діяти. І я буду, ну, скажімо так, радити і уряду, і президенту діяти так, щоб хворі люди якраз були вдома, і щоб всі послуги їм надавалися вдома, і щоб країна була повністю захищена від того, що їздять хворі люди. А от здорові люди мусять вдягати маски, окуляри, рукавички, скафандр, я не знаю, що завгодно, але всі на роботу. І всі живемо нормальним життям, тому що коронавірус, і те, як зараз розгортаються вірусні інфекції, треба просто знати, це вже частина нашого життя. Але наше життя не може закінчитись. Мусять працювати підприємства, кафе, кінотеатри, все мусить працювати. Але ми всі нормальні, дорослі, розумні люди. Маска, рукавички, окуляри, весь захист, дезінфекція, відстань правильна.
і жити нормальним життям. Якщо зараз вони, не дай Боже, країну закриють на тотальний карантин, ми як країна просто можемо після цього не піднятися. Після першого карантину, який не був потрібен, треба було знову ж робити те, що я радила. Всі люди, які заїжджають за кордону, нам треба було два тижні карантин, всі готелі пусті, треба було засіляти за державний кошт їх готелі, нормально за державний кошт утримувати два тижні і після того відпускати додому. А у нас сотні тисяч людей за кордону, з країни, де були пандемії такого рівня, що страшно уявити, ми всіх запустили сюди в Україну. І вони всі поїхали по всій країні. І ми отримали цей колосальний епідеміологічний всплеск. І плюс всі ж мусили сказати і попередити президента, осінньо-зимовий період – це завжди всплеск вірусної інфекції, бактеріальної інфекції, коінфекції. Треба було готуватися до цього. І у нас так і пішло з вересня місяця. І зараз ми ще не досягли піку. І ніхто не знає, коли ми цей пік досягнемо. І тому так важливо діяти негайно. Скажіть, будь ласка, ваші прогнози щодо економічної ситуації в країні, падіння ВВП до 7%, чим загрожує країні? Можу вам сказати, що наступний документ, який я з понеділка буду намагатися провести через парламент, це закон 4008, тут схожий теж, ви можете записати. Так от, ми вже підготували цей законопроект як програму покрокову дій в економіці. Що треба робити, щоб не провалити економіку далі. І от я з понеділка буду з усіма фракціями говорити. Це теж дуже системний документ, він стосується всіх без виключення. Ну, як мінімум, треба ні в якому випадку зараз не вводити касові апарати. Ви розумієте, що зараз, коли ми кожне робоче місце мусимо лілеяти просто як маленький, знаєте, такий пролісок, щоб, не дай Боже, це робоче місце не загубити. Вони беруть і врубили касові апарати. Це зразу дві третини наших малих підприємців просто вже пропадуть, їх не буде. Так нам навпаки зараз все це познімати треба. Кредитна політика у нас непридатна. Податки. У нас понараховували стільки пені і штрафів, повідміняйте все це. У нас потрібно всі штрафи по кредитам відмінити і пені. Треба залишити тільки відсоток і трошки відсрочити. Нам потрібно зараз, от та програма, яку ми розписали, як мікрокредитами підтримати, які підприємства держзамовлення кому дати. Тому що от я була сьогодні на КБ «Південний», прекрасне підприємство зберігли. Але якщо б там зараз було держзамовлення, то це підприємство вже було б на рівні з усіма іншими космічними державами. І я хочу сказати, що от такі речі, там багато чого, як звільнити наш бізнес сьогодні від зайвих податків, від зайвих поборів, як підтримати от цей фундаментальний законопроект, який до кожного доторкнеться підприємця, треба приймати на наступному сесійному тижні. І ми готові до цього. Будемо сподіватися, що ще одна покрокова інструкція з'явиться у парламенті, не будемо чекати майже 8 місяців на її ухвалення. Дуже це абсолютно. Віримо. І ще я вам що скажу, що чому національний штаб потрібен президентський? Тому що ковід – це не лише медична проблема, це економічна проблема, фінансова проблема, це проблема національної безпеки країни. Тому що от вакцина, наприклад, якщо ми купуємо вакцину з-за меж України, де гарантія її якості? А якщо ми самі зробили і знаємо, що вакцина зроблена і як вона зроблена, ми можемо гарантувати безпеку нашим родинам, нашим дітям, нашим людям. Тобто національна система безпеки країни мусить бути зараз повністю переписана, тому що загроза номер один для світу зараз – це не ядерні війни, це біологічні ризики, біологічні виклики. А у нас і науку треба піднімати, і виробництво. Нам треба переглядати навіть будівельні стандарти. От до того може дійти. Але все це мусить робити президент під його керівництвом. Планувалося, що 20 жовтня парламент розгляне кошторис на 2021 рік. Що пішло не так? Скажіть, будь ласка, що відомо на сьогодні? Чому затягується розгляд найважливішого для країни законопроекту? Я поясню. Справа в тому, що 6,5 років назад ще попередній президент, а цей продовжив, була обрана стратегія, по суті, передачі зовнішнім фінансовим корпораціям, глобальним, світовим, всіх наших ресурсів, які у нас є.
Тобто все, що ми маємо, включаючи державні корпорації, включаючи надра, включаючи транзитні можливості, все, Національний банк. У нас сьогодні, як України, ну в управлінні майже нічого не залишилося. Це помилкова стратегія, її треба переглядати. І як наслідок, нерозумне управління економікою, фінансами, і от по суті зовнішнє управління, яке забирає у нас всі ресурси, у нас в бюджеті, в доходній частині нічого не залишилося. Просто подумайте, от сьогодні, зараз, дві третини бюджета – це запозичення. Тобто зразу дві третини доходів бюджету сьогодні – це запозичення постійні, які йдуть кожного дня. І тільки одна третина – це податки з економіки. Це означає, що у нас вже державного бюджету практично не існує. У нас дві третини запозичень. І на наступний рік вони заклали ще 702 мільярда гривень запозичень. Це два пенсійних фонди. Або, наприклад, більше, ніж охорона здоров'я і освіта в бюджеті – ну, разом. Тобто нас перетворили на країну без доходів. Тобто ми, по суті, тільки на боргах можемо будувати наш бюджет. І тому його прийняти неможливо. Тому що якщо в цьому році по видаткам третина – це займали повернення запозичень, а дві третини – це були ще видатки на нормальні наші потреби, да? То в наступному році це вже половина видатків піде на погашення боргу, а половина всього на утримання країни. Такий бюджет прийняти неможливо, тому що він не може покрити навіть самих первинних функцій. І вони ще з бюджета, замість того, щоб банківську систему правильно налагодити, вони з бюджета почали фінансувати кредитування бізнесу. Причому ну, ті, хто біля них знаходиться, да, то це повна руйнація бюджетної політики. І тому мій прогноз, що в такому вигляді бюджет не може бути прийнятий. І, скоріше за все, він не зможе бути прийнятий до кінця року. Тому що ну, це не бюджет вже. Це вже план запозичень. Юлія Володимирівна, дуже мало часу і дуже багато таких... Ми дали свої пропозиції до бюджету. У нас є фундаментальні пропозиції до бюджету, ми передали. Сьогодні на сесії Дніпровської міської ради депутати знову висловили занепокоєння з приводу фінансової децентралізації. Місцеве самоврядування у черговий раз боїться, переживає, що інтереси громад не будуть відображені в центральному бюджеті. Цього року реверсна дотація знову на рівні 80/20. У нас забрали 80/20 залишають. Що буде в новому кошторисі? Є занепокоєння. Чи можемо ми вас просити, щоб ви все ж таки відстоювали місцеве самоврядування і відстоювали фінансові інтереси громад, у тому числі Дніпра, тому що цього року з Дніпра, з бюджету Дніпра було вилучено 2,5 мільярди гривень. І при тому всьому, сума. Колосальна сума. І при тому всьому на наші плечі місцеве самоврядування лягла боротьба з ковідом, тепер забезпечення всіх виборчих дільниць, забезпечення шкіл, лікарень, дитячих садочків, всім необхідним. Дуже просимо відстоювати місцеве самоврядування там у парламенті. Я можу вам сказати одну цифру. Раніше, от в попередні роки, було 50% зведеного бюджету на місцеве самоврядування, майже 50, і 50 на державні потреби. А зараз на місцеве самоврядування залишили тільки 30%, третину. І це всі відчують. Перекладають на місцеві бюджети всі функції, всі зобов'язання, а грошами це не наповнюють. Це дисбаланс бюджету, тому що його сьогодні, по суті, немає. І це треба поправляти, але це важко поправити, тому що ну, крутити за водія кермо неможливо. Це треба інший бюджет робити, в принципі. Но я хочу сказати, що все це можна виправляти, от щоб люди не переживали. Це просто питання некомпетентного, неефективного управління державою. Якщо почати робити правильні речі правильно, країна дуже швидко підніметься на ноги. Я вірю в те, що ви продовжуєте відстоювати інтереси і країни, і в тому числі місцевого так, самоврядування. Так дуже буде. Вас просимо. Скажіть, будь ласка, долар втримається на рівні 28-29? Чого чекати? Вже на бюджет наступного року заклали 30. Майже 30, там без копійки якоїсь. Тобто вони продовжують знецінювати гривню планово, я підкреслюю. І це погано, тому що світ все рахує в доларах. І якщо гривня слабшає, то заробітна плата і пенсії в доларах стають меншими, і це означає, що ми порівняно з усім світом стаємо біднішими. Нам не можна здешевлювати гривню. А в бюджеті закладено курс гривня до долара 30.
Чи можемо ми повернутися до практики ухвалення кошторису країни під ялинку? Та дай Боже, щоб хоч під ялинку ухвалили, слухайте. Я думаю, що взагалі його навряд чи ухвалять. Тому хай краще під ялинку, хай краще як завгодно ухвалюють. Ну важливо, щоб бюджет країни був. Якщо вони взагалі не здатні будуть бюджет країни ухвалити, або ухвалять такі, які не забезпечать нормального життя країни, оце буде гірше. Скажіть, будь ласка, законопроект про народовладдя, ухвалений у першому читанні, якщо не помиляюсь, у червні, і поданий як невідкладний. Які шанси дійсно ухвалити цей законопроект? І знову ж таки про те опитування, яке запропонував президент, про що насправді сьогодні потрібно запитувати у людей? Ну, ви знаєте, що президент в своїй програмі обіцяв, що перший законопроект, який він внесе до парламенту, коли стане президентом, це буде законопроект про народовладдя. Що таке народовладдя? Це референдум. Тобто, він казав, будь-яке питання, яке буде розглядатися або в адміністрації президента, або в Верховній Раді, тільки спочатку референдум, а потім вже буде це все. Ну, пройшло вже скоро 2 роки пройде, да? Але закон про референдум майже рік не був поданий, вже 200 законів проголосували, потім його подали і відклали в довгий ящик, і от досі ще ніякого закону про референдум немає. І це погано. І це означає, що це не було випадковістю. Тому що поки не було закону про референдум, прийняли закон про продаж землі сільськогосподарської. Ви розумієте, це 72% території України, у людей не запитали. Прийняли закон про скасування заборони на приватизацію всієї нашої стратегічної власності. Нафтопроводів, газопроводів, Укрзалізниця, Енергоатом, все можна сьогодні продавати, розумієте? І вони зараз, от ми з вами сидимо, відкрийте сайт Фонду держмайна, подивіться, що зараз продається. 124 науково-дослідних інститута України, плюс наукові установи. Да? Оце зараз продається. І отак всю країну з молотка. У людей запитали? Ні, не запитали. Гральний бізнес ввели? Не запитали. А тепер президент сказав, що не, закону про референдум немає. Но він хоче провести опитування на дільницях, коли будуть голосувати, по 5 питанням. 4 питання взагалі не про що. Він говорить, що от на кухнях ці питання обговорюють, і він ставить питання, чи підтримуєте ви там Будапештський меморандум. Як можна його підтримувати або не підтримувати, тому що він підписаний всіми лідерами ключових країн, які задіяні. Хіба можна це на референдум ставити, що його скасовувати? Тобто 4 питання, там не про що взагалі, але опитування, яке президент хоче провести на дільницях, ставиться заради одного питання всього. Це питання звучить так. Чи погоджуєтеся ви на легалізацію канабіса для медичних цілей? Ну, по-перше, ми опросили людей, всі люди за легалізацію канабіса для медичних цілей. Знаєте чому? Тому що люди не знають, що таке канабіс, по-перше. Канабіс, я хочу всім сказати, що канабіс – це конопля, це марихуана, це наркотик. Наркотиків не буває, легких і тяжких. Є наркотик. Це легалізація наркотику. Він говорить там для медичних цілей. Для медичних цілей він легалізований був в Україні завжди. Так само, як морфій для важкохворих. Тобто для людей важкохворих канабіс, читай, марихуана легалізовані. Для чого президент ставить це питання? Вони хочуть, після того, як люди заплутаються, що таке канабіс і чому для медичних цілей, це ж не може бути погано, да? Вони хочуть легалізувати вирощування марихуани, переробку в Україні марихуани, реальний розпродаж з України і в Україні, і в світі марихуани. Нас хочуть перетворити просто в такі, знаєте, наркоплатформу, да? Яка буде, по суті, в Європі торгувати і виробляти наркоту. Так це президент у нас питає на референдумі. Ви прочитаєте це питання? І тому я хочу попросити вас, будьте дуже уважні. Тому що вашим знанням, свідомістю маніпулюють. І вони хочуть зараз через це опитування, причому, увага, закон про референдум не прийнятий. Але будуть якісь скриньки стояти. Невідомо, хто рахує ці бюлетені по опитуванню. Невідомо, хто їх збирає. Невідомо, хто буде потім інтерпретувати. Ніякого контролю немає. Буде на вулиці стояти якась скринька,
і невідомо, хто буде збирати бюлетені людей, легалізовувати марихуану чи не легалізовувати марихуану. Будьте дуже пильні, тому що просто зараз йдуть великі маніпуляції. Країною управляють великі фінансові групи з глобального простору. Ми не управляємо практично, як українці, своїм життям, тому що команда недосвідчена. Їх просто взяли жорстко в руки і через них проводять для нас продаж землі, легалізацію грального бізнесу, продаж нашого майна, зараз легалізацію марихуани. Як ви думаєте, чому вони це роблять, легалізують марихуану? Та тому що це українські чорноземи, які завжди вирощували хліб, вони дають унікальні врожаї. Тепер вони хочуть вирощувати наркоту тут. І тому зупиняйте це. І дуже коротко, якщо можна. Так. Ви народний депутат 7 скликань парламенту. Яку долю прогнозуєте цій каденції? Я думаю, що якщо піде так, як іде зараз, от я маю на увазі, що всі бачать, що країна живе гірше, що всі наші ресурси віддаються назовні, що ми нічого не виробляємо, що кредитування немає, люди живуть бідніше. Я думаю, що довго цей парламент не проіснує. Треба готуватися мирним шляхом перезавантажити всю систему влади знову. Знаєте, можна помилитися от при виборах, да? При будь-яких, при президентських, парламентських, місцевих. Головне, щоб була можливість законна, конституційна через вибори, якомога швидше виправити будь-яку помилку. І у українського народу мусить бути така можливість. А вже ж не можу не запитати про тарифи. Минулої п'ятниці, якщо я не помиляюся, у парламенті з'явився текст урядового законопроекту, який передбачає, що встановлювати тарифи на тепло, гарячу, холодну воду буде місцева влада. Причому встановлювати розмір тарифу на тепло місцева влада не може на власний розсуд, а тільки за порядком, затвердженим Кабінетом Міністрів. Це, я хочу перекласти це на звичайну українську мову, да, цю бюрократичну мову. Дуже все просто. Вони вже прийняли рішення про підвищення тарифів на 45% на тепло, на газ, на все. Це означає, що вони хочуть залишити за собою право ці тарифи розраховувати, а місцеве самоврядування буде оголошувати ці тарифи і брати на себе удар і відповідальність перед людьми. Вони дуже хитро діють. Вони самі хочуть через ці тарифи забирати у людей останні копійки, але щоб перед людьми за це відповідала місцева влада. Тобто це... тарифи продовжують формувати у столиці, я правильно розумію? Конечно. А відповідальність знову буде на місцях. Да. І це, на жаль, з попереднім президентом було, і зараз це продовжується з цим президентом. Просто я хотіла, щоб ви знали, що у нас президенти змінилися, а ті, хто реально за лаштунками з глобального простору управляє країною, не змінилися. Це ті самі фінансові глобальні структури, які бачать Україну як свою колонію практично. Ми дуже заздримо сусідам. Запоріжжю вже термінал працює, вже з нового терміналу відправляються у подорожі і не тільки в подорожі. Хочемо дізнатися вашу думку з приводу аеропорту Дніпра. Тому що це наш біль кількох років. І хочеться вірити, що ми не тільки зможемо після ковіду активно подорожувати, а й зможемо в гості поїхати в сусідній Львів не дві доби, а за дві години. Ну так. Ну, я знаю, що президент публічно, коли був в Дніпрі, пообіцяв, що аеропорт буде збудований. І ми будемо сподіватися, що президент свою обіцянку виконає. Я вважаю, що аеропорт такому прекрасному місту, як Дніпро, потрібен вже давно. Красивий, гарний, сучасний, і він буде. Візьміть це питання на контроль, щоб гроші, які виділяються в бюджети на аеропорт Дніпра, вони таки йшли на аеропорт Дніпра. Да. Будь ласка. І я думаю, що ми так і зробимо. Юлія Володимирівна, я щиро завдячую вам і за відкритість, і за вашу наполегливість. Дякую дуже. І вам за прекрасне інтерв'ю. Дякую. Народний депутат України Юлія Тимошенко була гостею «Грани». З нею говорили про створення штабу протидії коронавірусу, створення єдиної гарячої телефонної лінії, безкоштовного тестування та лікування. Говорили і про бюджет 2021. Коли і який кошторис отримаємо на наступний рік. Говорили про те, що чекає економіку країни, яким може бути курс долара, що буде з тарифами і чого чекати після виборів 25 жовтня. Ця важлива розмова про наше з вами життя зовсім скоро на нашому сайті 34.ua. Бережіть себе, бережіть тих, хто поруч з вами, і особливо бережіть лікарів. Побачимось!